Вітаю вас, шановні друзі. Продовжується програма «Ранок на Алтаві». І знову-знову в нашій студії цікаві гості. Отож, я вітаю в нашій студії Олег Тищик, директор Полтавської обласної філармонії. Олег Борисович, радий знову вас бачити. Доброго ранку. Відкриття концертного сезону на часі, я так розумію, офіційне, принаймні, в філармонії, тому що філармонія, мені здається, ніколи не завершує концертний сезон, там, да, невеликі відпустки. Да. Отож, давайте поговоримо про це. Ну, дійсно, ми вийшли з відпустки в серпні місяці, слава Богу, живі-здорові всі. Концерти йдуть 2 місяці, але ми вирішили, все-таки треба якось починати з чогось такого стартувати. І 2 жовтня в театрі імені Гоголя у нас відбудеться офіційне відкриття 75-го концертного сезону. Ювілей. 75. Ну, цифри ми можемо потім поговорити, принаймні, якщо буде час, тому що так. Тут також є нюанси різні. І ми вирішили поставити такий от такий знак відкриття і запросити до участі, долучитися до нас Андрія Остапенка. Це заслужений артист України по класу гітари, гітарист, лауреат міжнародних конкурсів, соліст Національної філармонії України, місто Київ, який, в принципі, неодноразово вже виступав, але сольно, але всього разу ми запросили і зробимо проєкт спільний з камерним оркестром. Тобто це, я так вчора згадував, думаю, коли останній раз гітара з камерним оркестром. Це я також намагаюся згадати. І принаймні 20 років, які я так моніторю Полтаву і тут фактично вже був, я не згадую цього. Тобто, я думаю, що для полтавчан, для гостей буде цікаво зайти і послухати оце диво виконання. Тому що таке поєднання, воно досить рідкісне. Але такі твори є. Зокрема, буде звучати 2 концерти. Це концерт Мауро Джуліані класичного спрямування, 18 століття, відповідна епоха. Концерти для гітари з оркестром камерним в 3 частинах. І потім буде зовсім протилежного характеру сучасний твір сучасного композитора Лео Брауера, кубинського композитора, де буде звучати авангард, де буде звучати сучасні ритми, абсолютно. І, тобто, на таких протиставаннях і протилежностях покажемо гітару і таку ще з камерним оркестром. Тут такий, знаєте, нюанс такий, що будемо надіятися, що ми донесемо цього Брауера, цей концерт, тому що досить складно для сприйняття музика, але вона досить цікава. Наскільки слухаєш, наскільки вникаєш в цю музику, і відкриваються такі палітри і грані. Я думаю, що полтавчани, які прийдуть і приїдуть до нас, вони будуть дуже задоволені цим концертом і цим виконанням взагалі. Так, 2 жовтня, театр імені Гоголя, 19. 19 година. 19 так. година, шановні друзі. Якщо дійсно давно не чули або ніколи не чули гітару дуже з камерним давно, оркестром, дуже давно то, будь ласка, всіх запрошуємо офіційне відкриття концертного сезону Полтавської обласної філармонії. Давайте все-таки до цифр повернемося. 75. От 75-й, да, концертний сезон. Андрій, можна, будь ласка, ще раз? А в нас ще буде в понеділок, я хочу ще додати, там ще буде солістка Олена Шевченко у нас. Ми розбавляємо Андрія, ми даємо Андрію перепочити, налаштуватися на інший характер. І в нас буде Олена Шевченко, в нас буде мецесопрано, наша солістка, яка вдало виконує, як і в тріо «Вишиванка» грає, так і виконує сольні партії. В нас буде Олег Павленко на гітарі грати, теж буде такий проєкт у нас на закінчення, на фінал відкрию таємницю. Так. Баян буде звучати одне танго, 5 солі, ми там зробимо 2 відділення, буде класичне відділення і більш сучасне вже. Тобто, таким тонким чином будемо будувати програму. Ну і буду за диригентським пультом стояти також. Ну, це незвичайний концерт. Хто не бачив, приходьте, будете дивитися. Критика сприймається, будемо працювати і будемо... Ні, але потрібно розвиватися постійно, шукати нові форми. Тобто ми залучаємо ще своїх артистів і солістів. Буде різнопланова програма, тому що потрібно додати. Ми так трошки розвиваємо тему гітари. А чому би ні? Гітара – інструмент дійсно, який не завжди асоціюється з філармонією, як мінімум. Ну, в сучасному світосприйнятті, якщо дивитися канал М1, М2, там так же ж. Я до чого веду, то гітара – це ясно, що це електро, це все, це бас-гітари, це примочки.
Прийдіть, послухайте, шановні, дуже якісне виконання, дуже якісне гітарне виконання буде. Мене ще цікавить питання, от все ж таки, ну, про 75, да, я думаю, скажете так, кілька слів? Обов'язково. Да? От давайте перед 75. Все ж таки цікавить питання, от знову ж таки прозвучало те, що в театрі імені Гоголя відкриття. Коли буде? Ой, Андрій, ну. Да, коли? Оце от я постійно задаю вам це питання, тому що воно найбільш турбує. Тому що я знаю, мені говорили, знову ж таки, да, ті, хто працює в філармонії, да, говорили, що йде все такими темпами, що... Воно йшло, ще... Андрій, воно йшло. Ми були такі раді, ми були такі задоволені, у нас була ейфорія. Ми вже очікували, коли наші дівчата вдінуть плаття, гами, смокінги, і вже зайдемо на якісь... Ну, на жаль, зараз це призупинилось все, на жаль, призупинилося, і є причини, і хотілося б, щоб із-за цих причин, і не хочеться таку нотку вносити, але ми потрібні говорити це, потрібні на загал, не хотілося б, щоб із-за нерадивих, скажімо так, виконавців страдало мистецтво, страдали люди, які очікують цього, і хотів би, щоб наказали все-таки за такі проступки. Хотілося я зрозумів. Стоїть зараз ремонт, зараз немає нічого, але надіємося. Слава Богу, зараз є досить гарні нас позитивні моменти, що у нас опалення все-таки буде, тому що так, і така небезпека існувала. Так що, ну, у нас є надія. Ну, слухайте, ми вже скільки жили з цим, то нам, по-моєму, ще зараз трошки пережити. Трошки почекати, так. Да, воно коли холодніше, в нас голова краще думає в таких умовах. Ні, все ж таки, 75. Чому магія цифр? 75? Так. Розумієте, тут є нюанс. По всім офіційним даним, наскільки нас було, у нас і книжка ж була видана, 80-річчя філармонії було, ну, якби недавно проводилося. Є офіційна така стала статистика і стала така інформація, що 24 вересня, на слідуючий день після визволення міста Полтави, відкрилась філармонія. І, в принципі, це досить потужний такий факт, і досить цікавий факт, і він вражаючий факт, ну, ніби якби для сприйняття. І я, в принципі, притримуюсь такої точки зору. Але, якби не одно було але, коли книжка у нас була зверстана, Тарас Павлович Пустовіт приносить замітку і каже, 38-й рік, газета «Більшовик», наскільки я пам'ятаю, і там написано, що філармонія, таком-таком-то там, в якихось складах, там, де худоба була, десь там проходили, там, і вже було. Тобто, все-таки 38-й рік, десь так воно проскакує. Хотілося б розвинути цю тему. Ну, треба дослідження. Можливо. Тому що, ну, наскільки так моніторю і інші філармонії, наприклад, от, до речі, наші сьогодні бандуристи, тріо Вишиванка, їдуть в Миколаївську філармонію. Ввечері їдуть, завтра вітають філармонію. Миколаївська філармонія 80, в принципі. Ага. То є надія, що, в принципі, по всім законам жанру і нам повинно було б 80. Ну, так, але так. Офіційних якихось таких, все-таки, я думаю, що будемо звертатися в архів і буду просити колег з архіва і працівників, все-таки, щоб нам пошукали, щоб ми трошки постаріли в цьому плані. Знаєте, на рівні України якось так хочеться ж теж вже бути рядом. Звісно, так. Я погоджуюся з вами. От ви сказали про подорож. Я знаю, що ви також повернулися буквально ось із подорожі. Як то кажуть, нещодавно, кілька годин тому. Так. Дуже приємно, як для мене особисто, і як випускника Харківського інституту мистецтв колишнього, зараз Харківський національний університет мистецтв, Альма-Матер, моя, зокрема, і багато наших працівників, і наших працівників, і викладачів музичного училища, і взагалі, людей мистецтва, і театри мистецтва. Взагалі закінчували цей видатний провідний вуз України, мистецький вуз. Вчора було офіційне початок старту святкування 100-річчя університету. І мені пощастило бути там, на святкуванні, в оперному театрі. Дуже-дуже все гарно, дуже гарні відгуки. Але що? Ну, вчора це був такий старт. Ми домовилися з Тетяною Борисівною, з ректором Народної артисткою України, про те, що в нас буде продовження святкування, і ми так це не залишимо. Ми 18 жовтня в рамках харківських асамблей, в них проводиться такий от досить потужний захід, ми їдемо з Українським народним оркестром до них з концертом. Привітання, як посвята, як вдячність за те, що виховали, викликали. Ми даємо свою творчість, ми їдемо з повноцінним концертом, з своєю програмою. Тобто ми домовились, і я скажу, що було нелегко попасти в цей місяць святкувань, тому що у них все було завантажено, все було вже під список забито. Це було десь ще з весни, я так вже закидав, щоб попасти. Ну,
це почесно і це дуже гарно. І як випускникам нам також буде грати, це дуже відповідально. Я думаю, що люди зрозуміють, як приходить в той вуз, куди ти йдеш, якщо ти дорожиш цим, якщо ти знаєш, що тобі там дали, вклали, і ти маєш з цього багато всього. Наскільки це відповідально, я аж жилки трусяться. З вами погоджуюся повністю. Все ж таки повернемося до філармонії. У нас ще є трохи часу. Ви сказали, дійсно, філармонія, як кажуть, не зупиняє свою роботу, да, там невелика відпустка. До от заанонсували от відкриття офіційне. Чого ще чекати, можливо, нашим телеглядачам, поціновувачам мистецтва, от найближчим часом, от на осінь, не знаю, є якісь уже такі глобальні плани? Плани є. Наприклад, ну ми зараз виїзда по області робимо. У нас дуже багато зараз виїздів. Кожен день у нас 2-3 концерти. Тобто, ну, слава Богу, що є. Дякую, що запрошують, дякую, що цінують. Іноді мусимо приїжджати в одну точку декілька разів і вже думаємо, як і грати, що і грати. Тому що, ну, запрошуйте ще, ми приїдемо. Ні, а з іншого боку, чому б ні? Мені здається, що нас зараз орієнтація воно не набридає. Максимальна орієнтація йде зараз на обласні заходи, uh-huh. на область. Зараз uh-huh. тим більше йде низка дат під визволення. У нас є uh-huh. зараз зроблена свіжа програма по визволенню. Досить цікава, досить осучаснена, скажімо так, тому що тут ми переплітаємо вітчизняну війну чи Другу світову війну. По-різному зараз називати можна. Сучасні події, тобто це визволення, це тема, це дуже. І тут використовуються сучасні пісні вже, сучасних авторів, те, що зараз от якраз пишеться. От я думаю, що це в цьому цінність цієї програми. Ми зараз орієнтовані на виїзди. В Лубнах, наприклад, той самий оркестр народних інструментів буде грати в 11 числа, в Лубнах виступаємо. Так. А що стосується трошки так подалі, то є перспективи, що в листопаді до нас заїде відома французька піаністка Джесі Мебуно, яка ідея їде робить тур по Україні. Ну так, слава Богу, що вийшло. Ми так плекаємо цей проєкт зараз і думаємо, що гарно вийде. Що стосується далі, це 11 листопада камерний оркестр з харківським диригентом будемо запрошувати. Тобто буде робота продовжуватися. Що стосується ще далі, 27 числа запрошуємо Миколаївська обласна філармонія. Десантом до нас висадиться. Це буде колектив народних інструментів, такий от компактний, «Узори» називається. Я скажу, що коли я був весною там, я був вражений. Я вражений виконанням був, і особливо, ну, це ж народний колектив, і я ніби як баяніст. Ну, так. Мені це дуже сподобалось. Я загорівся, думаю, привезу в Полтаву, обов'язково треба, щоб люди чули, що можна робити на народних інструментах. Тому що люди думають, що народні інструменти – це якась архаїка, і вони не потрібні, воно вже віджило, і зараз треба тільки слухати сучасних. Слухайте, прийдіть потім на концерт в листопаді, бо слідкуйте, кінець листопада. Подивіться, що вони роблять на цих інструментах, що вони витворяють на них, як вони представляють нову інтерпретацію. Ви закохаєтесь, ви дасте своїх дітей на народні інструменти. Я ніяк в мірі не кажу, що інші погані. Але треба дивитися сучасне. Ну що ж, я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Я вам бажаю успіхів в реалізації всіх ваших планів. По-друге, звісно ж, нехай робота продовжиться по ремонту, да, по ремонту приміщення. Ось, і все ж таки, щоб і там і опалення було, і все, і звук був, і сцена, і все нормально, нехай буде. І щоб все ж таки ви виступали в своєму приміщенні. Дуже хочу надіятися, і щоб Полтава проводила свої заходи у нас. Так, ми будемо це робити обов'язково. Так, шановні друзі, я нагадую, що 2 жовтня всіх запрошую на офіційне відкриття концертного сезону Полтавської обласної філармонії до театру імені Гоголя, 19-та година. Надзвичайно цікава програма. Ви здивуєтеся, мене принаймні в цьому переконав Олег Борисович Тищик, да, директор Полтавської обласної філармонії. Олег Борисович, знову вам дякую. Дякую. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Дякую вам. Отож, знову і знову нагадую, в нашій студії був Олег Тищик, директор Полтавської обласної філармонії.